кадрові російські військові. Санкції проти Росії повинні бути продовжені. Про це йшлося під час телефонної розмови між президентом України Петром Порошенком та віце-президентом США Джо Байденом. Сторони обговорювали, як виконати Мінські угоди для деокупації Донбасу. Завтра глава держави планує переговорити телефоном з лідерами Німеччини та Франції. Бойовики упродовж середи 34 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. Про це повідомляють у штабі АТО. З мінометів 120-го калібру противник бив по опорних пунктах поблизу Водяного, Талаківки та Широкіно. Крім того, застосовував і стрілецьку зброю. На Луганському напрямку під обстріли потрапили Новоолександрівка та Новозванівка. На Донецькому – Новотроїцьке. П'ятьох кримських татар затримали в результаті обшуків анексованому Криму. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала журналіст Лілія Кучурова. Трус відбувся у передмісті Сімферополя. Його супроводжували озброєні автоматами співробітники ФСБ Росії. За словами голови ЦВК Курултаю кримсько-татарського народу Заїра Смедляєва, обшукували татар, які нещодавно повернулися з паломництва в Мекку. Після короткого затишшя російська авіація з новою силою бомбить сирійське місто Алеппо. За даними правозахисників, через останній авіаналіт загинули щонайменше 40 людей, серед них і діти. Усе це відбувається на тлі відмови Володимира Путіна їхати до Парижа. Там вже заявили, російський президент скасував зустріч, бо не хоче обговорювати ситуацію в Сирії. Що коїться в Алеппо, розповість Євгенія Мартинюк. Наслідки російських авіаударів по Алеппо на цих кадрах. Відео в соцмережах розповсюджують сирійські правозахисники. Ось на вулицю вибігла родина, в чий будинок потрапила авіаголова. Обличчя дітей в пелюці. Це вантажить у машину тіло, загорнуте в тканину. А ось рятувальники витягають з-під завалів ледь живого підлітка. Правозахисники запевняють, у всьому місті вціліли лише 11 швидких. Цього замало, щоб надавати допомогу. Ми так і не зрозуміли, де був випадок. Один хлопчик загинув, а мій племінник втратив ногу. Він бідний, навіть сказати нічого не може. Глухий і німий від народження. У Вашингтоні тим часом переконані, російські авіаудари по цивільних в Алеппо не випадкові і добре прораховані, щоб силою взяти райони міста, які контролюють повстанці. Я не бачив жодного випадку, коли військові Росії чи сирійського режиму після бомбардування цивільних об'єктів казали, ми проведемо розслідування, може ми не все зробили правильно, жодного разу. А у Франції заявили, Володимир Путін скасував візит до Парижа, бо побоявся опинитися в незручному становищі, адже з ним хотіли говорити саме про Сирію. Ми вимагаємо від Росії припинити бомбардування Алеппо та звернути підтримку Башара Асада. Це фундаментальна річ, основа для будь-яких подальших переговорів. Тож, очевидно, Володимир Путін не захотів цього чути. Тим часом вища палата російського парламенту Рада Федерації підтвердила безстрокове розміщення в Сирії російської військової.
дітей і 128 отримали поранення. Постраждала і ця школа. Тому придумувати план навчань не довелося. Згадали тодішні події. Навіть зараз тренування відбувається під звуки важкої артилерії. За даними штабу АТО, бойовики обстріляли широкі. Не домовилися європейські мігранти, але Україна вдається повернути.
жовтня. Це останній день, коли державні чиновники повинні подати готові декларації про Україну. Чи встигнуть і чи зможуть завершитись? Це так, що воно буде цієї ефірної години, хоча стоїть Дякую. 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 Вітаємо нашого гостя. Отже, головна подія дня. Парламентська асамблея Ради Європи визнала військову агресію в Україні. Депутати ухвалили дві резолюції в Україні і запропонували поправками. На засіданні українські делегати неодноразово підкреслювали, Москва гальмує процес повернення контролю Києва над кордоном і не відводить свої війська з окупованої української території. Замінено названня доклада основного по Україні політичних последствий кризиса в Україні, як вони изначально називали, на політичні последствия російської агресії в Україну. Второе, дуже важливе для нас, це те, що в тексті цього доклада і в тексті резолюції включено наступне обставина, що парламентська асамблея Совета Європи обсуждає незаконні вибори, проведенные в Крыму в парламент России, ставят под сомнение легитимность парламента России. То есть впервые на таком уровне уже идет речь не просто о том, что Россия агрессор. Щодо України, це перемога на вітчизняних дипломатів, а українців народних депутатів. Принаймні такої думки дотримується сам депутат Віталій Кудрій. Є поки що така, скажімо, неякісна робота дипломатів на політичному фронті, що дійсно ми не можемо вплинути поки що на керівництво ПАРЕ і під загрозою буде так така ситуація, що ми будемо кожен раз на кожній сесії боїтися, випивати все. Я вважаю, що тут треба змінювати підходи на рівні як самого президента Порошенка, так і на рівні міністра закордонних справ, які не виконують до свої домашні завдання. Раді вітати в нашому ефірі голову Донецької міської цивільної адміністрації Павло Жупрівський. З нами на зв'язку. Пане Павло, ми вас вітаємо в нашому ефірі. Будемо, мабуть, не будемо сперечатися, хто зараз батько цієї перемоги в тому, що